Цього разу давайте дізнаємося про те, як правильно записувати вирази з діленням, коли у виразах є літери. Отож, перше правило. У виразах з літерами знак ділення опускаємо і записуємо вираз у вигляді звичайного дробу. Як, наприклад, a поділити на 5 правильно буде записати як a п'ятих, або ж 1 п'ятих a. Обидва види запису вірні. Друге правило. Якщо маємо від'ємне число, тоді знак мінус записуємо перед дробом. Як, наприклад, мінус 8 поділити на х. Записуємо як мінус 8х. 8 у чисельнику, х у знаменнику. Третє правило. Опускаємо дужки в чисельнику і в знаменнику. Як, наприклад, в дужках a плюс b дужку закрили, поділити на 5. Записуємо як a плюс b п'ятих. А тепер давайте потренуємось. Поставте паузу і спробуйте самостійно розв'язати завдання. Після того, як завершите, вимкніть аудіо та перевірте, чи правильно все розв'язали. Отож, давайте звіримо відповіді. Перше завдання. 4 поділити на х. Правильна відповідь буде 4 дробова риска х. 4 у чисельнику, х у знаменнику. Друге завдання. Х поділити на в дужках мінус 2. Правильна відповідь буде мінус х других. Мінус записуємо перед дробом. Третє завдання. 3 поділити на в дужках a мінус b. Дужку закрили. Правильна відповідь буде 3 дробова риска a мінус b. 3 в чисельнику, a мінус b в знаменнику. Вийшло розв'язати всі три завдання правильно. На завершення повторимо пройдений матеріал. Отож, у виразах з літерами знак ділення опускаємо і записуємо вираз у вигляді звичайного дробу. Знак мінус записуємо перед дробом. Опускаємо дужки в чисельнику і в знаменнику.